10 година 30 хвилин за Фейсбуком і за Ютубом. В ефірі Львівський прес-клуб. Журналісти дуже люблять ексклюзив. І всі журналісти, які сьогодні тут зібралися, зараз його одержать гуртом. Тому що перед початком прес-конференції, презентації кандидатів в народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Львівській області, я заходив на сайт ЦВК, переглянув усі 12 округів, переглянув партійні списки. Поки що ЦВК не встигає оприлюднити ті імена, які ви зараз почуєте з вуст голови Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» пана Михайла Цимбалюка. Дякую насамперед організаторам сьогоднішньої зустрічі. Ми більше місяця не зустрічалися в нашому прес-клубі, який, до речі, на президентських виборах відігравав дуже важливу роль щодо доведення позицій всіх політичних сил, які працювали на території області в виборчому процесі. Я хочу щиро подякувати господарю і всьому колективу Львівського прес-клубу. Ми сьогодні розпочинаємо практично свою передвиборчу кампанію з презентації нашої програми і з представлення кандидатів на виборчих одномандатних округах, мажоритарних округах нашої області. Вчора, справді, пізно вечором Центральна виборча комісія зареєструвала виборчий список Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І сьогодні ми очікуємо протягом дня вже офіційного оприлюднення кандидатів по округах мажоритарних Львівської області від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я хотів би декілька слів сказати про те, з чим іде «Батьківщина України» і «Батьківщина Львівщини» на вибори. Насамперед, це наш новий курс, який готувався протягом минулого року, до розробки якого залучені були фахівці, не партійні, а вся еліта нашої держави, в тому числі міжнародні експерти. І з кожного напрямку в нас є той план дій, який ми обов'язково реалізуємо, коли наша команда прийде у Верховну Раду. Я хотів би буквально тезисно озвучити основні програмні речі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Розпочнемо з найболючішої теми – це війна. Війна Росії проти України. І наша команда має чіткий план, як потрібно виходити з цієї кризи. Ми вимагали раніше і пропонуємо новообраному президенту Зеленському, все-таки не виключаючи нормандського формату, повернутися до будапештського формату розв'язання цієї проблеми з залученням Сполучених Штатів і Великої Британії, які є підписантами цієї угоди. І ми щиро віримо, що нова команда з призначенням нового міністра закордонних справ все-таки повернеться до цього формату. Коли ми кажемо про Донбас і Крим, то ми вимагаємо від тих, хто державних діячів, які працюють в напрямку встановлення миру, що розглядати повернення Донбасу одночасно з поверненням Криму. Ми проти того, щоб розділяти вирішення цієї проблеми. Коли ми кажемо про соціальну доктрину, то ми прекрасно розуміємо, що вибори президента – це вибори політичного курсу, а вибори парламенту – це вибори нового прем'єр-міністра України, який має обрати економічну стратегію розвитку держави. Тут в нас є програма дій, і тут в нас є ті люди та команда фахівців, які здатні реалізувати цю програму. Ми чітко кажемо, що новий парламент, який створить коаліцію і обере уряд,
має можливість і завдання презентувати і реалізувати перші кроки вже за 100 днів, щоб народ держави відчув, що ці всі засадничі речі, які є в новому курсі, реальні до виконання. Ми чітко заявляємо, що в Україні протягом 5 років має бути піднята середня зарплата до рівня Польщі. Ми чітко кажемо, що не можна розділяти мінімальну зарплату, мінімальний прожитковий рівень і мінімальну пенсію, яка сьогодні є 1700 гривень, а мінімальна зарплата більше 4, прожитковий рівень 2. Як прожити тим людям, які отримують пенсію? Ми чітко кажемо, що коли йде реформування медицини, то за основу потрібно брати досвід європейських і не тільки держав, які основою вважають все-таки страхову медицину. Ми за те, що реформу потрібно в цій галузі, але не ціною людських життів. Ми вважаємо, що неправильно було, що знищили швидку екстрену медичну допомогу. Ми вважаємо, що спочатку потрібно створити нові сучасні клініки, не потрібно знищувати первинну медичну допомогу, а це ФАПи, а після того маємо вже переходити до іншого рівня. І, звичайно, зарплата медикам всіх категорій, а не тільки сімейним лікарям. Коли ми говоримо про тарифи, то Юлія Тимошенко і її команда впевнена, що можливо повернути газ українського добування для використання населення і всієї соціальної сфери. До речі, це було зроблено прем'єром Тимошенко у 2008-2009 році. Ми вимагаємо скасування Роттердамів плюс, ми вимагаємо повернення ціни до економічно обґрунтованої. І коли сьогодні на європейських хабах ціна газу більше 100 доларів, то чому українцям продають по 300? Ми хочемо розвінчення міфів, що ми купляємо європейський газ. Насправді ми купляємо російський газ, який нібито скеровується в Словаччину, а насправді йде українцям, а де дівається маржа. Вона осідає в кишенях чиновників. Коли ми кажемо про якісну і доступну освіту, то ми переконані, що держава, як це передбачено Конституцією, гарантує безоплатну освіту. Рівний доступ до знань всіх дітям, незалежно від статків їхніх батьків. Держава має гарантувати цю освіту безоплатно. Ми, коли кажемо про культуру, українську культуру, то ми маємо говорити, що фінансуватиметься вона не за залишковим принципом. Ми маємо берегти свою спадщину. Ми маємо розуміти, що чи замки, які розташовані на більшості на західній частині нашої держави, без підтримки саме фінансування і меценатів, але основа – це державного бюджету, розваляться. І тут потрібно шукати принципи, як це робиться в європейських державах, таких як Італія, Іспанія, де є партнерство, поєднання саме приватного і фінансування з державного бюджету. Ми знаємо і бачимо, на жаль, спостерігаємо, як занепадають наші церкви, яким по 200, по 300 і більше років, яких залишилося ще сотні, але держава майже нічого не робить для того, щоб вони були збережені. Коли ми кажемо про підтримку сімей і родин, які народжують дітей, то тут Юлія Тимошенко продемонструвала ще тоді, у 2006-2007 роках, і в 2008-2009 по виплаті при народженні першої, другої, третьої дитини. Чітко ми кажемо, що в разі входження в коаліцію і формування уряду, ми будемо вимагати щодо повернення соціальних виплат на першу дитину 50 тисяч,
на другу дитину і 100 тисяч, і третю, і наступну по 150 тисяч гривень. Ми вважаємо, що це той мізер, який допоможе молодим родинам народжувати і виховувати своїх дітей. Коли ми кажемо про енергетичний комплекс, ми маємо прекрасно розуміти, що держава має те, що залишив радянський спадок. Заводи, сировинну галузь, ми маємо переходити до високотехнологічних сьогодні технологій і не забувати про IT-галузь. До речі, Львівщина тут є лідером. Цих людей потрібно підтримувати на державному рівні. Окремим напрямком є розвиток сільськогосподарської галузі, яка, до речі, минулого року єдина показала приріст і за сплатою податків, і показала, що вона не є збитковою в цілій державі. Ми кажемо, що Україна має піти шляхом розвитку фермерства. Ми далеко не будемо ходити за прикладами. Сусідня Польща демонструє, що там більше 2 мільйонів сільськогосподарських підприємств, де господарюють фермери. В нас, на жаль, декілька десятків тисяч. Ми кажемо, що держава має створити орган, такий як земельний банк, де всі ті, хто має бажання продати свій пай, тобто землю сільськогосподарського призначення, може продати, але тільки державі. Ми кажемо про те, що потрібно нарешті зробити реальну оцінку цієї землі. Ми кажемо, що ми категорично проти тих, хто сьогодні хоче скуповувати по 50, по 100 тисяч гектарів землі. На жаль, де-факто землею володіють приблизно 5-6 українських родин. Де-юре вони хочуть і вимагають відкриття так званого ринку, щоб узаконити власність цієї землі. Ми за те, що потрібно глибинно переробляти сільськогосподарську продукцію і тоді експортувати тільки готовий продукт, а не сировину, як це, на жаль, робиться зараз. Ми вважаємо, що в податковій системі потрібно все-таки наводити лад, відмовитись від так званого ПДВ, а йти за європейськими принципами оподаткування, де створюються умови для малого і середнього бізнесу, пільгові періоди оподаткування для того, щоб ті люди, які хочуть взяти кредит, могли господарювати. Окремою галузю є розвиток молодіжної політики. Ми вважаємо, що держава зобов'язана створити умови для того, щоб молодь могла навчатись, брати пільгові кредити для створення своєї справи. І кожна молода людина після закінчення і здобуття вищої освіти має мати право на перше робоче місце. Я коротко сказав про ті засадничі речі за браком часу, над чим вже працює наша команда для того, щоб довести до людей цю програму. А зараз я хотів би представити кандидатів по мажоритарних округах 115 і попросити колег, кандидатів, буквально 3 хвилини, так? Коротко представити своє бачення, з чим ви йдете до людей. Отже, 115 округ – це Богдан Рабешко, правозахисник, громадський рух «Європейське місто», керівник громадської організації «Спілка власників житла» у Львівській області. Пане Богдане, будь ласка, вам 3 хвилини для презентації. Доброго дня. Богдан Рабешко, громадський захисник, громадський активіст. Мені не байдуже доля України, громадян України. І я так бачу, що
основне в нашій державі, основний орган влади – це Верховна Рада України. Верховна Рада України через свої закони і контроль за дотриманням законності України зобов'язана захищати своїх громадян України у всіх сферах життя. Найосновніша тема, яку я буду відстоювати в Верховній Раді України, це захист прав споживачів. А також буду відстоювати те, щоб держава всебічно захищала права власників будинків житлово-комунального господарства. Я буду відстоювати у зв'язку з тим, що житлово-комунальний фонд України вже зношений на 90%, буду відстоювати те, щоб держава взяла на себе обов'язок капітального ремонту всіх будинків в державі, з частковим співфінансуванням мешканців. Я буду відстоювати захист прав споживачів перед монополістами, надавачами комунальних послуг. Тому що я маю дуже велику практику того, що споживачі зараз недостатньо захищені перед свавіллям монополістів. Я, наприклад, виграв багато судів, відстояв права споживачів перед монополістами в органах державної влади. І я бачу, що законотворець на даний момент особливо не захищає права споживачів, але лобіює права монополістів. Дякую. Дякую. Я хотів би справді ще одну річ, завдяки якій Богдан Ребешко став відомий на всю Україну. Він вперше виграв суд в Львівгазу щодо незаконності встановлення загальнобудинкового лічильника. За цим досвідом пішли багато небайдужих людей в інших містах України, в Києві, Дніпрі, Одесі, і цей досвід пана Богдана і його команди сьогодні не дає можливість чиновникам міських рад, чиновникам наших монополістів знущатися над громадянами. Бажаємо вам, пане Богдане, успіх. Дякую. До речі, Богдан – нове обличчя в українській політиці, він вперше балотується. 116-й виборчий округ, Наталія Тимчий. Наталія Тимчий очолює міську батьківщину міста Львова. Вона має досвід, була наймолодшим депутатом Львівської міської ради. Будь ласка, пані Наталі. Вітаю вас, шановні глядачі, дорогі гості, представники ЗМІ. Зразу перейду до конкретики. Мотиви мого кандидування у 116-му виборчому окрузі є зрозумілі і прості. Як пересічний громадянин, як мешканка Львова, як мама, мене турбує та безвідповідальність влади, яка нас оточує, корупція, безправ'я, те, що наші родини розбиваються і наші батьки виїжджають за кордон, те, що діти практично вже не народжуються по одній дитині в родині. Все це втомлює. В мене троє дітей. І, звичайно, мотиви мого кандидування прив'язані до цього. Родина та сім'я – це те саме головне, що є у нас з вами. І я маю зробити спільно з своїми колегами, однодумцями, так, щоб родина була захищена. Коли ми прийдемо у Верховну Раду, а я вірю в те, що наша команда буде потужно представлена в Верховній Раді, буде обраний прем'єр-міністр, ми будемо працювати насамперед і найшвидше над тим, щоб були знижені тарифи, тому що непосильні і сім'ї їх неможливо оплатити ні взимку, ні влітку. Мають бути негайно підняті вдвічі виплати на народження дитини, першої, другої та наступної. Підтримка родини – це саме те, що зараз може врятувати Україну. Підтримка родини – це не тільки виплати на дитину, це перше робоче місце, це іпотечне кредитування, це можливість знайти достойну та гідну роботу з оплатою праці. Всі ми розуміємо, що родина – це те, що може врятувати Україну. Чому наші люди будують добробут в інших світах? Ми маємо почати будувати його тут. Звичайно, що підтримка молоді, а це освіта від народження до самого кінця. Гроші мають йти за дитиною, безоплатні гуртки, вища освіта.
гарна якість середньої освіти. Це те, що ми маємо забезпечити для наших родин. Ми маємо бути впевнені, що всі діти розвиваються в рівних умовах, незалежно від добробуту до достатку їхніх родин. Ми маємо розуміти, що інклюзія – це має бути не тільки на папері, це має бути втілено зараз в наших школах, зокрема львівських школах, де є багато таких дітей, які не мають можливості в школі навчатися. Ми маємо зупинити трудову міграцію, а щоб зупинити трудову міграцію, ми маємо зосередитися на програмах, які мають забезпечити працевлаштування. Ну і, звичайно, ми не будемо забувати про наше старше покоління – підвищення пенсій. Зокрема, до нас і в громадську приймальню, і до мене звертаються мешканці Білогорщі, Брюхович, Рудно, Левандівки, які проблеми їх турбують. Це і відсутність каналізування, і великогабаритний транспорт, і поламані дороги, нездалі дороги, які неможливо ними пересуватися. Все це ми маємо вирішувати на місцевому, локальному рівні, і такі проблеми будуть вирішуватися. Зразу скажу, я є людина відповідальна, досвід роботи у мене є. Жодних партій і політичних переконань в своєму житті я не міняла, на відміну від інших політиків. І я впевнена, що зможу втілити те, що напрацювала своєю командою. Вірю, що перемога за мене. Дякую. Дякую, пані Наталя. Хочу тільки доповнити, що пані Наталя вперше балотується в депутати Верховної Ради. Наступний 117-й округ – це Назарій Шмігель, керівник будівельної компанії, громадський активіст. Теж нове обличчя і місцевої української політики. Будь ласка, пане Назарій. Доброго дня усім. Хочу розпочати з того, що 117-й округ – це майже весь центр Львова, а так як ви знаєте, що наше місто є одне з старіших і дуже має велику історичну, культурну та архітектурну спадщину. Проблематика дуже велика, тому що, знову ж таки, всі, так як говорив Богдан Ребешко, весь фонд житла вже є в такому дуже поганому стані. Хочу відстоювати всі ті правильні речі, які би сприяли правильності, щоб зберегти саме старі будинки міста Львова, не тільки в центрі, а в інших районах. Тому що, як ви бачите, у нас є багато грантів, за рахунок яких нам допомагають іноземні компанії на відновлення різних фасадів, на відновлення різних брам. Дійшли навіть до того, що нам допомагають, щоб відновлюють старі дерев'яні брами різних будинків в різних частинах міста Львова. Що стосується загальнодержавного рівня, тут один з основних моїх напрямків – це буде доступне житло. Доступне житло для всіх верств населення, особливо для молоді. Тому що, стикаючись в своєму житті, кожна людина стикається з цією проблематикою. Також, з урахуванням того, просто на собі відчув ці питання, я думаю, кожен, хто тут сидить, також стикався з цим питанням. Тому, маючи двох дітей, перше чергово, коли одружився і народилась перша дитина, це постало зразу питання житлового фонду і прожитлового фонду. Відповідно, буду сприяти і маю дуже велике бажання і буду робити все для того, щоб кредити і все інше, що стосується доступного житла, були доступні для всіх верств населення. І всі верстви населення мали таке бажання і можливість просто його отримати. Дякую. Дякую. Пане Назаре, ну, будівельники, як правило, звикли більше робити, ніж говорити. Через те за вами, краще за вас говорять за слова ваші справи. Бажаю вам успіху. 119-й округ з центром міста Броди – це Ростислав Сліпець, Бузький міський голова, який вже не вперше громада обирала його міським головою. Будь ласка, пане Ростиславе, ваша мотивація. Доброго дня. Ну, перш за все, я хотів би подякувати прес-клубу за таку можливість зустрітися з журналістами, тому що в нас в районних центрах не завжди є така можливість. Я міський голова з 2010 року. У 2015 році я був обраний другий раз міським головою і по сьогоднішній день я працюю на цій посаді.
Зрозуміло, що в Верховну Раду, в парламент я йду з тою програмою, яка є в нашої політичної сили, я її повністю підтримую і буду підтримати в разі мого обрання, але в першу чергу я буду в Верховній Раді як представник місцевого самоврядування, представник тих людей, тих сільських рад і районних центрів не обласного значення, які сьогодні є в Україні, і, зокрема, я буду працювати над тим, щоб їх матеріально підсилити, що стосується бюджетного законодавства, щоб дати можливість наповнити місцеві бюджети більшими коштами, тому що зараз, коли нема коштів, тяжко щось зробити, і основним мотивом, який для мене був дати згоду балотуватися в Верховну Раду, це було то, що я чув до президентських виборів минулого року від депутатів Верховної Ради, мов, якщо щось не зроблено, піди до міського голови чи до сільського голови і запитай, чому не зроблено, мотивуючи тим, що залишили багато коштів. У мене склалося таке враження, що депутати просто або не володіють ситуацією, або ніколи не цікавляться тим, які бюджети є в селах і містах на сьогоднішній день і що за ті кошти можна зробити. Тому пріоритетом у мене буде, так як я вже говорив, це збільшення бюджетів міських і сільських рад. Ну і само собою на першому місці в своїй роботі, так як я зараз в міській раді ставлю, це є людина, кругом якої обертається весь маховик міської влади, тому що людина – це є основне в місті, основне в Україні. Так само я буду працювати і в Верховній Раді, ставлячи на перше місце людину і її інтереси і зацікавленість, щоб нашим людям було і комфортно, і добре жити в Україні, і вони менше дивилися в сторону Європи, щоб залишалися вдома. Дякую. Дякую, щоб дивилися, пане Ростислав, Європу, але Європу будували тут, в Україні. Я вам дякую, тому що справді ви користуєтеся авторитетом серед міських голів і в асоціації загальноукраїнській. Я вам дякую за те, що ви усвідомили на своєму прикладі, що не все може міський голова такого невеличкого містечка. Потрібно йти і лобіювати інтереси громади вище. Я бажаю вам успіху. Шановні колеги, 121-й виборчий округ з центром в місті Дрогобичі, Піляк Іван, це селищний голова Східниці нашої славної, один із успішних в Україні. І я хотів би, щоб пан Іван коротко презентував, з чим ви йдете до Верховної Ради. Доброго дня. Як Михайло Михайлович сказав, я є Східницький селищний голова з 2010 року. Мене обирають селищним головою. На прикладі Східниці ми показали, що місцеве самоврядування може є і мусить бути тим рушієм руху вперед цілої нашої держави. На сьогоднішній день, до всього доповненого, що було сказано зверху, я би хотів ще доповнити тим, що Дрогобичина є регіон, який знаходиться і в гірській частині, і на низове, ні, будемо так говорити. І тому на сьогоднішній день ще велика проблема в гірській частині, наприклад, що люди не мають забезпечення доїзду в міські, в агломерат. Немає на сьогоднішній день чіткої визначеної програми, чим люди можуть займатися у горах, тому що ми розуміємо, наприклад, що то, що люди можуть посадити на низовині, аж ніяк не може бути посаджене у горах. Також, що стосується зелених технологій, на сьогоднішній день ми маємо декілька прикладів, наприклад, по Східниці, коли люди встановлюють зелені технології, а держава бере однією рукою, спочатку дає, а потім другою забирає. Те саме стосується, наприклад, і податків. Дуже багато чого стосується те, що стоять сьогодні, на сьогоднішній день, дуже великі промислові міста, такі як Трускавець, як Борислав, Дрогобич і Стебник. І тому, напевно, люди десь думають, що депутат повинен би був, і він повинен того зробити, щоб зрушити з мертвої точки оту невизначеність і нестабільність, яка відбувається сьогодні в промислових містах. Ну, напевно, і все, що я хотів сказати. Дякую, пане Іване. Скажіть тільки одну цифру. Скільки дохід на одного жителя Східниці? На сьогоднішній день бюджет селища складає 16 мільйонів на 2700 чоловік. То в середньому десь треба поділити. А коли в селищну раду, я в 10-му році прийшов як селищний голова, дохід селищної ради був 470 тисяч гривень. Тобто за 9 років в 40 разів збільшився дохід селищної ради. Дякую. Я чому спитав цю цифру? Тому що за статистикою Східниця займає перше місце по доходу на одного
мешканця. Це позитивна тенденція, і ми віримо, що Східниця стане ще тим центром, хоча його й зараз знають в світі. Центром курорту. І я вам бажаю успіху, пане Іване, в просуванні вас у Верховну Раду і в розвитку нашого славного селища, яке в майбутньому стане містом. Шановні колеги, 122-й виборчий округ. Це людина, єдиний серед нас діючий депутат Верховної Ради, Євген Рибчинський. Будь ласка, пане Євгене. Вітаю громаду. Євген Рибчинський, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», 49 років, четверо дітей, автор законів про мову, про квоти, про декомунізацію, фактично всіх законів про соціальний захист учасників АТО, заступник голови комітету з учасників АТО, інвалідів, ветеранів. Глибоко сижу в соціальній темі. Чому я прийшов сюди на цей округ, зокрема на Жовківський, Яворівський райони? Поясню, є причин з десяток, але відразу скажу три. Перше і найпростіше, куди партія пошле, туди, туди йде кандидат. А партія послала, де має найбільшу підтримку, де відчуває, що кандидат має риторику, яка співзвучна із світоглядом мас, і де, на переконання партії, кандидат може зробити найбільше. Чому у партії є таке переконання? Тому що останні майже 4 роки я займаюся тим, щоб запрацювали Любельські шахти. Це не просто районно або обласного значення утворююче підприємство, це державоутворююче підприємство, яке може давати щонайменше 1,5 мільйона доходу на рік і може залишати в області десь до 200 мільйонів. Уявіть життя Жовківського і Яворівського районів, коли запрацюють всі шахти, 95% яких якраз знаходяться в Жовківському районі. Стосовно цих шахт, що робилося? Ми отримали гарантію китайського уряду на астрономічну абсолютну суму в 3,6 мільярди доларів для того, щоб Україна почала розбудовувати ці шахти. На превеликий жаль, уряд Яценюка, як ми не намагалися, він нічого для цього не зробив, не почав ніяких робіт. Більше того, Арсеній Петрович захотів бути, так мовити, в долі в цих підприємствах. Це така загальнодержавна корупція, закінчиться дуже погано, звичайно, для держави. Не тим займався Гройсман. Гройсман по сьогоднішній день все обіцяє, що програма почнеться, програма не почалася. Компанія «Любельські шахти» вийшла на IPO, зробила проєкт, в проєкт вклали 60 мільйонів доларів. І на сьогоднішній день треба лише, щоб запустилася програма, і відразу весь регіон починає жити. Весь. Там, якщо ви знаєте, поклади вугілля значно більше, ніж на Донбасі. Тобто кордон поруч, через буквально там десяток кілометрів, дає нам змогу фактично вийти на європейські терени і дати дохід в євро в феноменальних абсолютних кількостях. Тому ті питання, які є наразі в районах, і Жовківському, і Яворівському, зокрема, це просто жахливий стан доріг. Є окремі села, де дуже класні голови, де, і між іншим наші також, де хороші дороги, а є просто жахливі. Воно вирішується двома, знову ж таки, шляхами. Якщо не відкриються навіть шахти в найближчий час, то є три митниці, які є на районах, які не дають жодної копійки. Хто їздив на Раву Руську, знає, що там по дорозі можна вилікувати собі нирки, бо розсипаються будь-які камені на пісок. А митниця, яка обертає мільярд, не може зробити навіть дорогу, тому що у них законодавчо не передбачено, що вони мають щось залишити на регіоні. Тому моє покликання і моє завдання – створити умови для того, щоб в районі залишалися такі потужні гроші, щоб не шукали меценатів потім, для того, щоб відтворити церкви,
там синагога, якщо знаєте, в Жовки, одна з най, я не знаю, красивіших і найбільших в Європі. А вона така занедбана, що мені прийшлося написати лист на прем'єр-міністра єврея і на президента єврея. Я перепрошую, в Умань приїжджають щороку 1,5 мільйона людей, залишають гроші, могли б в Жовку приїхати. Просто для цього треба створити умови, і я цим теж також буду займатися. Якщо говорити, я можу говорити десь годину, тому я зараз припиню. У мене є переконання, що Батьківщина матиме дуже значний результат. Я не просто приєднався до цієї команди, а й підсилюю її значно. Дякую. Дякую, пане Євгене. Я впевнений, що ваш досвід, ви тут людина з парламентським вже досвідом. Ми знаємо ваші проекти, які ви реалізовували в центрі нашої держави, в столиці. Будучи вже народним депутатом, ми хотіли би, щоб ви їх, свій цей досвід використали у нас на теренах Львівського краю. 124-й виборчий округ з центром в Сокалі – це Мороз Юлія, юрист, правозахисник, яка ближче познайомилася з нашим краєм, коли захищала наших шахтарів, і саме вони запросили її до Червонограда і балотуватися від Батьківщини у Верховну Раду. Будь ласка, пані Юлія. Доброго дня. Юлія Мороз, адвокат, 34 роки, одружена, маю сина. Скажу вам з власного досвіду, що до певного періоду, мабуть, до року назад, мій життєвий шлях був дуже непростий. Я більше 10 років, менше, вибачаю, 10 років була державним службовцем, працювала на різних посадах. Вже більше 5 років працюю в правничій сфері. Право – це моє покликання з дитинства. Мабуть, ще років 3-4, хто в мене запитав, чи піду я в політику, чи згодна представляти інтереси громади, інтереси народу, я 100% би сказала категоричний ні. Тому що я по натурі і по своїй суті не популіст. Довго не буду зупинятися на своїй біографії, оскільки вже достатньо інформації в засобах масової інформації є, ви можете прізвище загуглити і прочитати мій життєвий шлях і історію. Але знаю точно одне, що говорити гарно вміють багато. На жаль, і наш політикум сьогодні це такий, більшість таких і є. Діяти і працювати дуже мало. Команда «Батьківщини» дуже довго я приймала для себе рішення, але Юлія Володимирівна для мене лідер була, ну не буду говорити з якого часу, але як жінка, сильна жінка-лідер, взірець була дуже довго. І часто я слухала її промови, як вона виступає, як вона то бачить. І я прийняла для себе рішення, що я буду йти з курсом «Батьківщини». Що стосується 124-го округу, діаметрально протилежні райони. Ви всі знаєте, Сокаль, Червоноград, Кам'янка-Бузька. Місто, село, селище. З 15-го року працюю з шахтарями, консультую дуже чітко аграріїв і дуже тісно, тому що і родина моя пов'язана з аграрним сектором, я сама виросла в селі, до слова вам скажу, до 15 років працювала і знаю, що це таке сільська праця, і як ти можеш працювати, потім погодні умови тебе не влаштовують, дощ і град, і весь твій прибуток іде на смарок. Ми всі знаємо ризиковість аграрного бізнесу. Зупинюся на шахтарях. На сьогодні патова ситуація в нас не тільки в регіоні, а в усій країні. Ми всі знаємо, що це має бути, ну, воно фактично і є дотаційна галузь, але те, що як лихоманило Червоноград і Львівську область по шахтарям, ми всі спостерігали засоби масової інформації і вже збиралися їхати на Київ пікетувати, але ну, начебто градус понизили, але питання це не вирішено. З 15-го року я не займаюся популізмом, я надаю правову допомогу шахтарям, пишу позови, пишу заяви про злочин, звертаюсь до різних організацій. Тобто я коли з ними спілкуюсь, я їм пояснюю, що я не можу вам гарантувати, що я прийду в Верховну Раду і одразу вирішу ваше питання. Ми повинні всі на сьогодні консолідуватися, зібратися, якомога більше провести і проголосувати, дати шанс команді «Батьківщини» і нашому лідеру очолити
ми знаємо, яке крісло, ми знаємо, про що ми говоримо. Тому що чим більша більшість буде депутатів у Верховної Ради нашої партії, тим більше шанс у Юлії Володимирівни очолити крісло. А на моє переконання глибоке, я думаю, не тільки на моє, це єдиний лідер, який на сьогодні професійний і може очолити вказане відомство. Що стосується аграріїв, те саме, це більш Сокальський район. Читали, не читали, чули, не чули, вже неодноразово писала. З 1 липня входять зміни, це перші зміни, які вже дають дуже великий ризик по аграріям. Зміни вносяться до Податкового кодексу щодо ліцензування, отримання ліцензії на зберігання пального у аграріїв. Абсурд. Це не те, що подвійне оподаткування, це знову ж таки ми ставимо середній і малий бізнес в такі рамки, в такий контроль з боку держави. А знову ж таки повторюсь, що жоден аграрій не знає, він вкладе мільйон, чи отримає він якийсь прибуток, чи відіб'є він ці кошти. Тому теж дуже, дуже слабке і дуже велике питання. Наша команда вже працює з аграріями, ми збираємо круглі столи, ми розробляємо стратегію щодо подальшої нашої співпраці. Вже вище на законодавчому рівні, оскільки, на мою думку, це патова ситуація. Соціальна сфера – це взагалі. Ну, це, хто знає, не знає, дивиться. В своєму окрузі я запустила, ну, вже тривалий час консультую населення по різних питаннях. Дуже в звичайних людей дуже прості питання, елементарні питання. Це незаконне звільнення, це не виплата заробітної плати, це не соціальне забезпечення, це незаконне звільнення вагітних жінок, матерів. Всі вони отримують безкоштовно телепередачі, є приймальні, які працюють, консультації, то ми теж працюємо в цьому напрямку з населення. Повністю підтримую курс, новий курс нашої партії щодо підняття рівня заробітних плат до європейського рівня, тому що наприклад, я адвоката скажу. В Європі адвокат заробляє навіть не 5, а в 10 разів більше, ніж середній, маломальський, так сказати, навіть не високого ранду адвокат в Україні. А не кажучи вже про інші сфери. Тобто рівень заробітної плати обов'язково треба піднімати. Пенсії. Обов'язкова прив'язка до мінімальної заробітної плати. Це як мінімум. У мене мама вчитель, батько міліціонер. Мама 30 років має стажу, 1800 гривень пенсія. Батько полковник на пенсії 3600. Абсурд. Батько пішов в економічно невигідний період. Його колеги, які пішли на рік пізніше, отримують вдва, а то й втричі більшу пенсію. Не повинно такого бути. Тому що соціальне забезпечення має бути достойне і рівним для всіх. Культура, освітня, я об'єднаю, щоб довго не затримувати, освіта, культура, це має бути першочергове завдання наших парламентарів, всіх тих, хто знаходиться нашого основного законодавчого органу, з нашої Верховної Ради, оскільки все починається з садочку, зі школи. Нас дуже часто люблять перекладати відповідальність з батьків на навчальні заклади на батьків, да? Але це все повинно працювати в комплексі, оскільки дитина отримає вдома емоцію, а в школі, в університеті вона отримає знання. Я навчалася в Україні, я захистила кандидатську дисертацію в Україні у 2011 році. Без волосатої руки мене ніхто не супроводжував, я хотіла, я отримувала. І я вірю в те, що в Україні є і буде належна освіта. Наші діти не повинні їхати вчитися в Польщу. У мене дуже багато знайомих, які направляють найближчі вузи, і які економічно підходять, це польські вузи. Я вам скажу чесно, як мама, я категорично проти цього, я хочу, щоб моя дитина в Україні здобувала належну освіту, і це можливо, тому що у нас дуже багато фахівців. Пані Юлія, вибачте, вчиться, у Верховній Раді теж є регламент. Ви вже перебрали 5 хвилин. Просили 3. Я закінчую свій виступ. Я хочу сказати ще два слова буквально по податковому блоку. Моя кандидатська дисертація – це правове регулювання відшкодування податку на додану вартість. Я повністю підтримую ваш виступ, що це найкорумпованіший податок. І в першу чергу в моїй програмі звучить скасування, анулювання вказаного податку. Так що, повірте, я знаю, я вмію, і я хочу це донести, я хочу, щоб Україна процвітала. Дякую. Дякую. Ми вам віримо. Дуже важливо, щоб ви повірили. Ті люди, шахтарі і жителі Сокальського і Кам'янко-Бузького району. Виключіть там мікрофон, будь ласка. Я би хотів представити 125-й виборчий округ.
людина не нова в місцевій політиці, але нова людина у Верховній Раді. Ярослав Качмарик, будь ласка. Ярослав Качмарик, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». До Верховної Ради я йду як представник надзвичайного Борківського краю. Гірських територій, які по-особливому чують несправедливість нинішньої влади. Йду від землі, на якій жили мої батьки, на якій живуть мої діди. Йду як політик, достатньо досвідчений, як економіст, який має цілу низку пропозицій до законів України, цілу низку пропозицій до системи дій, який обов'язково буде мати помічників в кожному місті і селі гірських територій. Я точно знаю, що люди, які живуть в 125-му окрузі, вартують того, аби фінансування цих територій було набагато кращим. А на нині ми маємо несправедливість фінансування Самбірського, Старосамбірського, Турківського, Сколівського районів. Це обов'язково треба змінити. Я точно знаю, що ті більше тисячі кілометрів доріг, яких нині, по суті, немає, обов'язково будуть. Я буду разом з громадою ходити там і працювати, аби дорожній фонд доходив не лише до Львова чи до великих міст львівських, аби він доходив і до тих людей, які повинні мати і дорогу, і міст. Я точно знаю, що кожен населений пункт буде мати містобудівну документацію, де чітко буде виділений лісовий фонд. І кожна людина буде знати, що це мій ліс, тому що його мали мої діди, батьки, і я його буду мати. Я точно знаю, що ті дороги, які в близьких територіях, будуть обов'язково виглядати інакше. Там не буде рости борщівник, тому що будуть обласні програми, які будуть його нищити. Я точно знаю, що буде співпраця з міжнародними організаціями фінансовими, з мікропроектами, і знайдуться кошти для фінансування на рівні кожного населеного пункту. Тому що є ресурс, і він виходить саме з тих територій. Я переконаний, що сім'ї військових, які розташовані на межах округу, будуть мати зовсім іншу опіку, і не лише під час служби їхніх батьків. Я точно переконаний, що ті діти, які люблять свою гору, але їдуть вчитися у Львів чи ще далі, обов'язково будуть повертатися на свою землю, тому що там їм буде краще. Там будуть створюватися ті робочі місця, які обов'язково повинна мати гірська територія. Я переконаний, що ті соціальні програми, на яких чекають в горах, будуть, тому що є прекрасна команда «Батьківщини». І ми йдемо до влади не в опозицію. Ми йдемо до влади разом з командою для того, щоб допомогти людям. Я був той, хто був експертом, коли розробляли соціальну доктрину нового курсу. Я переконаний, що той досвід написання програм, який я маю на обласному рівні, він допоможе мені і на рівні Верховної Ради. І люди це відчують. Я буду співпрацювати з місцевими органами самоврядування. А не так, як роблять це нині. Я буду співпрацювати, аби почути їх і разом вимагати того, чого вартує прекрасний Борківський край. Я знаю, що моя любов до людей, моя віра в Україну допоможе кожному з горян. Дякую. Дякую, пане Ярославе. Шановне товариство, хто нас дивиться, чує, тут присутні. Ми презентували ту команду, яка складається з досвіду, тобто з людей, які вже мають свій досвід в політиці, в керівництві державою на рівні місцевому, і з молоді, яка реально активно в усіх громадських соціальних процесах і вже має сміливість йти у велику політику. Саме таке поєднання досвіду, мудрості і молодості в майбутньому дасть бажаний результат. Ми переконані, що тільки та команда сильна, яка має тих людей, які можуть вчити, і тих, які здатні вчитися.
А зараз передаю слово господарю. Дякую. Зараз переходимо в режим бліцу запитання. Колеги журналісти, ставте запитання, кажіть до кого і прошу тих, хто відповідає, вкладайтеся в одну хвилину. У нас ще 10 хвилин роботи в прямому ефірі. Будь ласка, колеги, журналісти, запитання. Ваші запитання. Запитання. Так, до мікрофону, будь ласка, щоб вас, от перший мікрофон біля оператора, будь ласка, щоб вас чули всі. Святослав Дарбчук, ФМ Галичина. Всі округи, окрім 118-го, чому немає там кандидата від Батьківщини? Не всі. У нас є декілька округів, які, на яких ми не знайшли достойного кандидата. Але ми впевнені, що можливо, і зараз йде активна співпраця по окрузі в Стрию, у нас там немає кандидата, можливо, ми будемо підтримувати самовисуванця. Є кандидатура, яка зареєструвалася по 118-му окрузі, теж самовисуванець. Тобто ми презентували тільки тих людей, які висунув з'їзд. Але є, можу вам сказати, що всі округи Батьківщиною будуть представлені. Тільки одні офіційно від партії і рекомендовані з'їзду, а деякі висунулись шляхом самовисування, але зараз йдуть перемовини щодо їхньої підтримки. До речі, хочу ще одну річ помітити, що дуже сумно, що в тому парламенті, який ще поки що працює, Львівська Батьківщина не представлена жодним мажоритарщиком, ну і, звичайно, крім тих, які вже виходці з Львова, а стали киянами, ніхто не представляє. Але ми дякуємо Олені Кондратюк, яка вона виходить з міста Львова, вона нас підтримує, Сергій Власенко. Але ми хочемо, щоб була та потужна команда, як сказав Ярослав Качмарик, яка буде переживати і боліти за всю область. І, звичайно, насамперед, починаючи свого мажоритарного округу. Дякую. Наступне запитання, будь ласка. Мар'яна Попович, Чуденний Львів. Пане Рибчинський, маю до вас питання. Галичани не люблять чужинців. Я вас знаю як чудового поета, чудові пісні, але ви чужинець тут. За що вас сюди заслали? Дякую за запитання. Знаєте, чомусь, коли такі приїжджають львів'яни, вони не питають, чому ви приїхали. Ніхто не задумувався, чому. Тому що це Україна, розумієте? І для мене Україна і в щастя, де ми стояли колись, розумієте? І Україна в Раві Руській, де через 5 хвилин вже Польща, розумієте? Крім того, у мене тут велике коріння, і тут будуть мої, ну тут і священники рибчинські є, і лікарі рибчинські, і аграрії рибчинські, і у мене будуть довірені особи, мої родичі. Гордій Рибчинський сьогодні я з ним зустрічаюся, це лікарі, вони самі якраз виходці з Жовківського району, і вони там попрацюють. Крім того, є одне зауваження, про нього не дуже говорять, але варто про це сказати. Для того, щоб штурмувати київські кабінети, треба там бути своїм, розумієте? Не прийде сюди жодна копійка, поки хтось її сюди не приведе. Знаєте, чому у Дубневичів виходить? Вони в Києві сидять безвилазно. Вони там завсідати в своїх кабінетах. Тому у них стоять вікна в школах, будуються дороги, дитячі садки і так далі. Я так хочу, щоб кожен з нашої команди, хто приїде в Київ, став таким же кияном, як 90% киян, які на вихідні їздять по своїх малих батьківщинах. Розумієте? Пане Рибчинський, хочу вам допомогти. Галичани Івана Франка не обирали найріднішого. Дякую, між іншим. Колеги, ставте запитання, наступні запитання. А чи можете, тобто є 8 зараз, так? 8 кандидатів. Так. 8. І 12 округів. Так. Тобто 4 виборчі округи. Так. Ви кажете про перемовини, але я не хочу просто гадати, ми не відкриті всі зареєстровані кандидати в депутати, може ті, кого ви теоретично будете підтримувати ще не зареєстровані, це будуть представники певних політичних партій, чи обов'язково будуть люди безпартійні, які погодяться підтримувати позицію Батьківщини? Дякую. Це справді важливе питання. Ми
не підтримуємо представників інших політичних сил. На цьому крапка. Ми готові будемо працювати у Верховній Раді з усіма демократичними силами. І ми про це відкрито заявляли з теперішньою президентською партією, всіма тими, кого ми вважаємо демократичними силами. Але на тих округах, чотирьох, де в нас не знайшлося достойного кандидата, ми ведемо перемовини з самовисуванцями, які не належать до жодної політичної сили і не є діючими депутатами. Дякую. Колеги, журналісти, запитання, дякую. Мікрофон, будь ласка. Вибачте, Маргарита Пашкова, Селеньюз, хотіла б запитати, в чому ви бачите запоруку успішної України і що для цього потрібно? Дякую. Дякую. Насамперед, ми бачимо запоруку в нашій єдності. Ми повинні шукати шляхи, як об'єднати Україну. Запорука сили – це сильна і заможна економіка. Ми маємо не шукати національну ідею, вона є. Національна ідея – це повернення Донбасу і Криму. Національна ідея, щоб створити Європу тут в Україні, бо географічно ми є Європою, центром Європи. І шукати один в одному те, що об'єднує. Це три П. Порядність, патріотизм і професійність. Чому на першому місці порядність? Тому що це основа. Бо професійність приходить з часом, а з порядністю людина народжується. Через те я вважаю, що це запорука таких, можливо, не зовсім популярних, але в цих трьох визначеннях я впевнений. Дякую. Так, колеги журналісти, будь ласка. Дозвольте додати до Сергія Михайловича, що єдиною національною ідеєю України є добробут громадян. А добробут неможливий без економіки. А економіка неможлива без стратегічного курсу. А такий курс є тільки у Юрія Тимошенко. Так, ми працюємо вже майже годину, але я не можу не скористатися нагодою і запросити всіх, хто дивиться нашу трансляцію в соціальних мережах, увімкнути свої комп'ютери, смартфони та інші гаджети, які тримають інтернет о 15:00, коли ще один кандидат в народні депутати за списком від Всеукраїнської об'єднаної батьківщини, голова Львівської обласної організації Всеукраїнської об'єднаної батьківщини пан Михайло Цимбалюк, тут у Львівському прес-клубі буде дебатувати з представником Європейської солідарності паном Олегом Синюткою. Це буде дуже цікава розмова двох екс-голів Львівської обласної державної адміністрації і фактично без кільканадцяти днів народних депутатів Верховної Ради, тому що немає сумніву, що ті місця, які посідають пан Цимбалюк і пан Синютка, дадуть їм мандат депутата. Дякую всім за те, що були з нами, і ставте запитання до кандидатів в народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в одномандатних округах Львівської області, а вас прошу відповідати на ці запитання. Дякую. Дякую.